Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Ось тут от ми, да, з жіною з меншим, це год ребенку був. А старша, 10-літня, вона наверху була в своїй спальні, на третьому етажі. І от вона туди злетіла, стекла вся побита. Під час ракетної атаки Володимир з дружиною та трьома дітьми були в своєму будинку. Ударною хвилею тут вибило вікна, двері, пошкоджено стіни і дах. Дружина Володимира і старшою донькою отримали осколкові поранення. Наразі вони в безпечному місці, каже чоловік. Сам він свого будинку не покине. І машини, от, пожалуйста, розбиті залишаються. Тож одна, вторая на вулиці, от вони в місті стояли. І от ні одного стекла, ні кришу сорвало. Уламками ракет пошкоджено 40 приватних будинків, та найбільше постраждало транспортне підприємство поблизу. Тут все вигоріло вщент. Троє водіїв отримали поранення. Я бачив, як летіла ракета, вона просто летіла, потім зразу по 45 градусів прямо в нашу базу. 15 тягачів згорило вщент, багато рефрижераторів, тентованих полуприцепів. Це ж форс-мажор, і ніякі страхові компанії нічого не покривають. Загалом поранення отримали 7 людей, в тому числі і 3 дітей – 10-річний хлопчик та дівчинка, і ще один 8-річний малюк. 3 людей ушпиталили зміновибуховими травмами. Їхній стан лікарі оцінюють як середньо-тяжкий. Наслідки міновибухових травм – це осколкові поранення м'яких тканин, є переломи кісток. Люди налякані, люди розгублені, тому що ніхто не очікує таких подій біля свого будинку. Внаслідок ракетного удару також пошкоджено й енергетичну інфраструктуру. Через це в Одеському районі фіксують перебої зі світлом. Усі відповідні служби досі фіксують та усувають наслідки ранкової атаки росіян на регіон. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти СІТВ, єдині новини. Серед регіонів, які сьогодні постраждали внаслідок російського удару, і Одеська область. До нас зараз приєднається заступник голови Одеської обласної військової адміністрації Олександр Харлов, аби ми від нього дізналися більше про наслідки удару. Пане Олександре, вечір добрий. Доброго вечора, Яна. Яка кількість станом на зараз у вас постраждалих? Ну, на жаль, Одещина не стала сьогодні винятком, як і вся Україна піддалася ракетно-дроновому удару ворога. Завдячуючи силам протиповітряної оборони регіону, нам вдалося збити всі повітряні цілі, які слідували в наш регіон. Це було 4 ракети. Внаслідок падіння уламків вказаних ракет, на жаль, на превеликий жаль, 10 осіб зазнало поранень, серед яких 3 діточок. Всім надано медичну допомогу необхідно. Наразі 5 дорослих перебувають в лікарні, а перебуває в лікарні одна дитина з травмою ноги. Лікарі оцінюють ступінь тяжкості їх поранень як середній. Все контролюється, надається необхідна медична допомога постраждалим людям. Їх життю та здоров'ю наразі нічого не загрожує. Яка у вас ситуація з електропостачанням? Чи були пошкоджені енергетичні об'єкти? Внаслідок падіння уламків збитих ракет дійсно було пошкоджено декілька електропередач в нашій області. І на піку сьогоднішнього дня 580 тисяч абонентів нашої області перебували без електропостачання. Завдячуючи працівникам нашим ДТЕК, енергетикам, ця цифра наразі зменшена вже до 150 тисяч. Плануємо на протязі доби, що електропостачання у всіх мешканців буде відновлено в повному обсязі. Далі, який прогноз по електропостачанню? Чи буде область в межах стабілізаційних графіків, чи поки складно про це говорити? Вся пошкоджена електрична інфраструктура нашим енергетикам буде відновлена в повному обсязі. Ми не зазнали таких суттєвих пошкоджень електропередач, як могли би зазнати. Тому вирішувати питання щодо графіків відключення або якихось економії, це буде вирішуватися Укренерго в цілому по державі з урахуванням всієї генерації країни. Угу. Частина мешканців Одеси і передмістя повідомляли про те, що немає води у них. Я так розумію, що це могло бути пов'язано із знеструмленням водоканалів. Яка ситуація з водопостачанням зараз? Дійсно, 6 населених пунктів Одеського району були без водопостачання протягом дня, але комунальні служби
служби постачання водонапорних станцій наразі усувають цю проблему. Я теж вважаю, що за попередніми прогнозами це до кінця дня буде ситуація виправлена. Чи потрібна якась допомога від волонтерів або щоб люди здавали кров для поранених? На щастя, стан поранених не потребує донорської допомоги. Дійсно, внаслідок падіння осколків ворожих ракет ми зазнали також, окрім людських уражень, ми зазнали і пошкоджений транспорт, транспортних засобів понад 40 одиниць різного роду. А також ми зазнали, на сьогодні ще підрахунок ведеться, а вже але наразі відомо, що 9 приватних будинків зазнали ушкоджень. Але спочатку, з самого початку дня, зранку, після цього обстрілу, волонтерські організації, представники свідомого бізнесу вже зранку працюють над тим, щоб надавати допомогу людям у необхідних будівельних матеріалах, ремонтувати наслідки цих хвилих подій.